Сьогодні, 4 червня, в Україні відзначають День вшанування пам'яті загиблих дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. І сьогодні в нашій студії свої жахливі історії розкажуть родичі дітей, які вже стали янголами. Дітей, яких ми маємо пам'ятати завжди. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це спецвипуск програми «Я не забуду». 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. У світі Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії, був заснований Генеральною асамблеєю ООН ще у 1982 році. В Україні цей день був започаткований в 2021-му. Верховна Рада України постановляє установити в Україні День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, який відзначати щороку 4 червня. На території Донецької та Луганської областей із 2014 року внаслідок військової агресії Російської Федерації загинуло щонайменше 240 дітей. 56 вважаються зниклими безвісти. Сьогодні російські вбивці забрали життя ще однієї української дитини. Оця дитина лежить до сих пор під завалами. Я проклинаю. Ти ж воєнний, сука, воєнний, хай ти мог дати такий приказ. Хай, люди гибнуть. Парні, діти, господи, ніколи ж це закінчиться так. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинула 501 дитина. Ще майже 1000 вважаються зниклими безвісти. Точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Світлина двох хрестів у парку «Мама облетіла весь світ» – Медь Марина та Медь Іван. Мати з 12-річним сином бігли на евакуацію і згоріли заживо через кілька хвилин після виходу з під'їзду. У березні 2022 року страшне фото їхніх саморобних могил стало символом жахів, що коїлися в Ірпіні. Бабуся загиблого хлопчика сьогодні приїхала до нас, аби усе згадати і зберегти пам'ять. Пані Надії, прийміть мої найщиріші співчуття. Дякую. Ви зараз тримаєте фото вашої доньки та вашого онука. Так. Це Марина і Ваня. Любили один одного, в них зв'язок був великий. Навіть коли маленьким вони привозили до мене, як він хворів, так він додому весь час рвався. Я: Ваня, ну ти ж дорослий хлопець. Ну, бабушка, я просто скучаю за мамою. Перед тим, як почати нашу розмову, я пропоную подивитися відео, де ви згадували про свого онучка. Давайте. Це була Ваніна кімната. Ліжко тут його було, матрас забрали, орки вибили двері, забрали. Був ноутбук на столику на його робочому, орки забрали і його ноутбук. А Ваня була добра дитина. Він був дуже такий веселий хлопчик. Комп'ютер любив. Любив поганяти м'яча. Він хотів кататись на велосипеді, а я його боялася самого відпускати. Ну, ми сідали з ним двох разом на велосипед. У нас так наша хата недалеко від лісу. Ми попід ліс, через все село їхали. Любив на самокаті кататися. Оце самокат остався. Велосипед ми віддали дітям, хай діти катаються. Говорив нам з другою бабушкою, що я як виросту, я зароблю багато грошей, буду вам допомагати, буду вас возити на відпочинок. Він був душевний хлопчик, він такий ласкавий був. Пані Надія, давайте зараз згадаємо ранок 24 лютого. Де були ви? Де була ваша донька з онуком? Я була вдома, а донька з Ванею були в Ірпені, там, де вони проживали.
Я прокинулася від трьох чи, я вже точно не пам'ятаю, вибухів. Потім мені зателефонувала старша дочка і сказала: мама, почалася війна. Я позвонила тоді Марині. Вона весь час говорила, що в нас тихо. Я просила їх виїжджати, бо я, люди розказували, що виїжджали. Вона мені відповідала: мама, нас тихо. Вони жили в гостінці тут у Києві. Чотири чоловіка, тісновато. І вона два роки вони продали цю квартиру, гостінку, і два роки чекали заселитися в цю. Вона любовна, просторна, нова стройка, ну красиво там було. І вона дорожила нею, вона її любила. Вона казала: мені комфортно в ній. І вона не хотіла нікуди виїжджати. Вона просто не хотіла виїжджати з свого дому. З свого дому. А коли вже стало в них неспокійно, вона мені сказала, що вона записалася на виїзд, на чергу, що вона аж 200-та. Вона не знає, коли вона виїде. Це було 3-го числа. 4-го ввечері вона сказала, що їх, мабуть, завтра, 5-го, будуть вивозити. Я 5-го вранці позвонила. Вона розплакалася і сказала: якби я знала, що таке буде, я б давно вже виїхала. Але тихо-тихо Ваня йде. Вона не хотіла, щоб Ваня бачив, як вона плаче. Останній раз я зателефонувала, в 10:30 на її телефон, взяв телефон Ваня. І сказав: бабушка, нас вивозять, ми біжимо. Я сказала Вані, нагадала, щоб мама перекрила газ і воду. Він сказав: бабушка, ми вже все перекрили, ми біжимо, нас вивозять. Ну, це буквально пройшло хвилин 5 до того, як вони загинули. А як саме, що сталося, ви знаєте? Вони випустили по них вогневий снаряд. Там військовий говорив, що там, мабуть, був сонцепьок. У них є в Росії така зброя. Бо людська кістка горить при температурі 1700 градусів. Ваня повністю обвуглився. У нього навіть кісточки. Погоріли. Маріна теж. Маріна до половини теж згоріла. Права сторона в неї теж згоріла. Вані не могли експертизу зробити, бо дитина обвуглилася. А у Маріни дали заключення вогнепальне поранення голови. Чи її зразу вбили, а потім вона загорілася від Вані? Ну, не скажу я. Ви одразу дізналися, що сталося? Ні. Ну, я думала, що вони не змогли виїхати, і вони десь вернулися в якийсь підвал, десь сидять. Я молилася за них, думала, чи в них є водичка, чи в них є хліб, чи з ними хто поділився. В мене навіть подумках не було. Приблизно, що їх нема в живих. Я Свасі позвонила, і там неї знайомі були. Волонтери, вона дала їм дані, фотографію, почали ми їх розшукувати. Вони загинули 5-го, 8-го мені зателефонувала моя племінниця і сказала. Як вона мені сказала, я не пам'ятаю, бо це було страшне щось. Я тільки пам'ятаю, що вона сказала: є новини про Ваню і Маріну. Я спитала, де вони, в підвалі десь сидять? А вона каже: погані новини. А вони в лікарні. А що вона мені відповіла, я вже не пам'ятаю. Пані Надія, а вам сказали, де саме поховали вашу дочку та вони внучку? Мені вислали фото. І там вже були і хрестиці, і цей парк «Мама». Я як їздила до них, я через нього переходила. Я знала кожен уголочок цього парку. Пані Надія, з вашого дозволу, ми можемо зараз побачити ту саму світлину? Можете. Дякую. Скажіть, будь ласка, а як довго
Тіла вашої доньки та онука були в тому парку. 36 днів вони були там похоронені. Як я узнала, коли вже вигнали цих орків з Ірпіня, мені, я не пам'ятаю, хто дав номер телефона гарячої лінії. І я телефонувала, я боялася, щоб їх не забрали десь в братську могилу. Ну, вони попередили мене, зателефонували, що завтра буде ексгумація, чи ви хочете бути присутні. Я сказала, що я буду. Цим питанням ще займався старший мій внук, старшої дочки. Він мене не взяв з собою. Я так і їх не бачила. Мабуть, того і я все надіялась, що це неправда, що це... Я ж дала телефонний дзвінок від них, що вона позвонить і тим своїм м'яким мамочка. А я їй скажу, що я вірила, що ви живі. Дзвінка не було, телефону не було. Я до цього часу чекаю, що вони прийдуть. Ніяк я не можу повірити в те, що їх немає. Вони їх похоронили в нас в Калинівці, в одну могилку, два гробики положили. Так як вони тут були, в одні могилки, там їх там похоронили в одні могилки. Пані Надія, а ви знаєте, хто їх ховав? Так. Ще в Ірпіні. Так, я знаю. Це людина, якій я безмежно вдячна. Це був військовий колишній Володимир Черкаський, фамілія його. Він через сутки, вони майже сутки лежали на тротуарі. І він сказав, я не міг пройти мимо. У мене 8-літня дитинка, дочка, і я побачив, що лежить дитинка обгорівша. Я не міг мимо пройти. І я позвав людей, і ми знайшли десь обломок лопати, і ми вирішили похоронити їх в цьому парку, але в огорожі того, що там, де вигулюють собак, але того, що тіла обгорівші, можуть бродяжні собаки, а там вона закривалася та. І ми вирішили там, за огорожею, їх похоронить. І він зразу, там були паспорта їх. Я йому безмежно вдячна. Хоч мені важко ходити на цю могилку, але я знаю, де мої діти. Пані Надія, вибачте за питання, але як той чоловік військовий, якщо ви кажете, повністю обвуглене тіло, переносив тіла? Він сказав, ми в прямому смислі слова здирали їх з асфальту. Асфальт там поплавився. Ми з Вакою дзвонили по гарячій лінії, просили, щоб там хоч би трошечки асфальт положили, щоб ну, не можна ж пройти мимо. Там парковка, люди ставлять автомобілі. І ти знаєш, що тут стоїть автомобіль на місці, де згоріли твої діти. Пані Надія, той чоловік, який поховав вашу дочку та онука в парку «Мама», зробив фотографії. Вони страшні. У мене є ці фотографії. Ви їх нам надали, я знаю. Дивіться. Ви нормально? Так. Я дуже просила в них цю фотографію. Вони не хотіли мені давати. Дали. Дали. А навіщо вона вам? Навіщо ви просили ту фотографію? Щоб не забувати, яке зло зробили російські загарбники. Яке вони зло зробили? Що вони роблять з людей? Щоб не забувати. Пані Надія, напередодні ви показали місце загибелі Марини та Ванечки. Давайте подивимося. На цьому місці стояли мої діти, дочка і внук, чекали машину на евакуацію. Заводу вистрілили по них, і вони тут згоріли. Тут видно і ручку моєї дитини, внучок лежав отак. Дочка лежала, вона трошечки збереглася того, що внук впав на неї,
І він своїм тільцем прикрив її. Люди живуть своїм життям, вони не знають, що тут, можна сказати, жива могила дітей. Я дуже сподіваюся, що після цієї програми вас почують, і на цьому місці зміниться асфальт. Я теж це надіюсь, на це надіюся. Я знаю, що на місці, де були вперше поховані ваша донька та онук, ви посадили дерево. Так, да, сакуру, посадили сакуру. Давайте подивимось. Угу. Ось навіть ця ямка ще є. Ось ця ще ямка, вона повністю ще не загорнута. І на цьому місці посадили ми сакуру. Приїжджаю, дивлюся, хтось вже обгородив її. Вона трошки підросла. Прийнялась, пустила листочки. Лампадочку люди добре поставили. Це видно, мабуть, на, як було, поминальні дні, хтось поставив. Я написала записочку, щоб не ламали. І люди добре взяли і обгородили її, щоб зберегти її. Я питала, там хлопчики гуляли з собачками, я попитала, хто, а він каже, мій папа. Ну, я подякувала тому хлопчику. Скажи папі, що я вдячна йому, що він так побезпокоївся про це деревце. Пані Надія, я безмежно вдячна вам за те, що ви наважилися приїхати сюди, розказати нам все, пережити це все знову. Дякую. Як ви сказали, ми маємо пам'ятати. Пам'ятати, і мені хочеться на весь світ кричати, що вони роблять з нашими людьми, з нашими дітьми. Це була позитивна дитина, добра, весела. І вони забрали в мене цю радість. Не можу забути, не можу простити. Наша наступна гостя через бойові дії не змогла приїхати на похорони найрідніших. А тепер стоїть на кладовищі одразу біля 6 могил, 3 з яких належать дітям. Ганно, виходьте до нас. Добрий день. Вітаю вас. Дякую, що приїхали і наважилися розказати про вашу сім'ю. Дякую вам за це. Я бачу, ви прийшли з фотографією. Так. Да? 3 хлопчиків. Хто це? Це мої племінники, діти мого рідного брата. Старший Артемка, ще я йому хрещена. Мої племінники, але це мої діти. У мене своїх дітей нема, тому для мене це були мої діти. А чому саме ви сьогодні приїхали розказати про них? Тому що вся сім'я загинула, нема кому розказати. А я хочу про це говорити, я хочу, щоб весь світ знав про цю трагедію, яка сталася. Давайте дізнаємося трошки більше про ваших племінників. Так. Давайте подивимося. Артем самий старший у нас. 15 років йому було на момент смерті. Я його хрещена, я його винянчила. Я обожнювала цю дитину і тільки груді його не кормила. Він такий був дуже надійний, такий організований, серйозний. Він гарно дуже навчався і в школі. Вся школа казала про Артема, що каже, Прийменко Артем – це дитина, поцілована Богом. Він неодноразовий чемпіон України по самбо. І в Херсоні він виборов останній раз перше місце і цим самим виборов собі участь у збірній України. Єгорчик у нас це така, знаєте, душка. Єгору було 10 років, не дожив 2 тижні до свого дня народження. Ми його між собою в сім'ї називали пельменчиком. Такі оці щічки завжди розовенькі, такий він був. Він теж, до речі, займався, відвели ту саму ж секцію. До війни, восени, він переболів менінгітом дуже серйозно, його єлі-єлі витягли. І все, йому запретили як мінімум на рік займатися спортом. Коли вже Катя завагітніла втретє, то вона вже була впевнена на 1000%, що точно їй Вселенна подарує дочечку. І пішла вона на перше УЗІ і присилає мені смс-ку в Viber. Просто одне слово – мальчик і сльози. Але ж так вони любили цього Кирюшу. Дитина – огонь. Він був самий менший, йому було 5 рочків. Він був шубутний, такий, я не знаю, можливо, він розумів, що він найменший, йому треба виборювати місце під сонечком. Але він себе в обіду не давав.
Кірюша ходив в садочок, який був дуже артистичний. От як він розповідав ті вірші, завжди з душею. От він такий артистичний був. Як казав, маленький артист уже росте. Прекрасні діти. Життєрадісні, сонячні, такі світлі. І така страшна трагедія. Ваші племінники де проживали? Проживали місто Суми. В приватному будинку разом з батьками. На момент цієї трагедії ще була з ними моя мама, бабуся їхня, але вона жила окремо. А чому вони не вирішили виїжджати? Прикордонна зона, да. Ви знаєте, спочатку ніхто не думав, що так буде, да? І не було навіть мови виїжджати, але вже коли зрозуміли, що треба виїжджати, вже з 25 лютого траса прострілювалась, тобто вже виїхати було дуже небезпечно. Виїжджали люди, були багато таких випадків, коли розстрілювали машини. От, і брат дізнавався, як можна виїхати, але було дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Він переживав, троє дітей, і тому не виїжджали. Але вже 8 числа, 8 березня, вже дали офіційний зелений коридор, і вже всі про це знали, і вони вже збиралися, і валізи були зібрані, вони повинні були 8 березня виїхати, але не хватило їм пережити ніч. Яка була ваша остання розмова з ними? Я 7 березня поговорила з нею десь близько 9 вечора. От, вони саме вже зібрані були, мама саме жарила биточки в дорогу з собою брати. Як ви дізналися про те, що останню ніч вдома ваші рідні та близькі не пережили? Це сталося десь близько 11 вечора, 22:40 приблизна година була. А мені подзвонили вже десь було 5 хвилин на першу ночі. Десь через годину, півтори максимум після того, що сталося, мені вже подзвонила моя подруга і сказала, що на вулиці Роменській упала бомба. От. І я зразу кинула трубку, я набрала свою маму, зв'язку з нею не було, набрала наступний номер брата і підняв трубку сусід. Я кажу: «Віталік». Він каже: «Аня, це не Віталік, це Сережа». Єдине, що я в нього запитала, я вже зрозуміла, раз у нього телефон, то нічого доброго. Я єдине питання, яке йому задала, кажу: «Які є шанси, що хоч хтось вижив?» Він каже: «Шансів дуже мало, Ань, будинку немає взагалі». Аня, у нас є фото до трагедії будинку і після. Давайте подивимось. Угу. Дуже гарний будинок. Так. Мій брат туди із своєю жінкою, вони душу вкладали в той будинок, в те подвір'я. А це те, що лишилося від будинку? Так. Нема нічого. Фундамент остався один. І туйки стоять. А це вже на зараз так виглядає. Це ви розчистили подвір'я. Аню, а що ви робили після того, як дізналися про смерть рідних? Я саме якраз 7-го ввечері теж виїхала з Києва. Я якраз тільки доїхала на Західну Україну. Звичайно, я збиралась їхати, але мені всі зразу із Сум, хто друзі, сказали: не вздумай їхати, тому що ти просто не доїдеш. В кращому випадку мене просто десь пристрелять. Це в кращому випадку. От, тому я навіть не мала можливості навіть поховати і попрощатися з своєю сім'єю. Але ж все одно вам треба було якось впізнати тіла? Угу. Як проходило опізнання? Їх пізнавали друзі, які займалися похороном. Мені дзвонили, конкретно по мамі питали, по чому можна її пізнати. На ній була цепочка. Я сказала, що є цепочка з Божою матір'ю. Із срібла. Як вони виглядали, я бачила тільки, і слава Богу, що я нікого не бачила, я їх пам'ятаю такими щасливими, веселими, красивими. Я бачила тільки найменшого нашого Кирюшку, тому що треба було опізнати його. І я тільки його бачила. І слава Богу, що тільки його. Ви опізнавали по фото, я так, так розумію? Так. Вам надсилали фото? Так, да, так, да, так. Да. Коли вам вдалося приїхати на 40 днів. До
На 40 днів. На 40 днів, да. Я собі просто пообіцяла, що я просто не переживу цього, якщо я не потраплю хоча б на 40 днів. Я спочатку прийшла сюди в будинок, на подвір'я. От якраз це відео я зняла, це от те, що я побачила, коли я туди зайшла. От. Ну, а потім зразу на кладовище. І ви одненька стояли біля 6 могил? Ну, ще мій чоловік. Така порожнеча, знаєте? От. Ну, просто порожнеча. У мене було одне єдине питання, чому я одна залишилась? Ну, якби я жила в Сумах, то 100%, що я би була з ним разом. 100%. Але, мабуть, я залишилась для того, щоб це розповідати і пам'ятати їх. Мабуть, так. Я знаю, що залишилася одна жива згадка. Так. Да. Від вашого брата. Це такий мій талісман, як я кажу, да. Да, їхня це? Собачка. Собачка Йорк, Чакі. Це просто моя тепер віддушинка. Знаєте, такий в мене, ну от я, як, наче в мене зв'язок якийсь із сім'єю. Його дуже любили всі. От, і він тепер живе зі мною. Аня, дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Що ви ще раз це все розказали. І ви знаєте, ви задали дуже цікаве питання, і ви на нього дали правильну відповідь. Ви залишилися саме для того, щоб говорити про них, і щоб весь світ знав про ваших племінників, про вашого брата, його дружину, вашу маму. І пам'ятали. Дякую вам. Дякую. Наш наступний гість втратив єдиного онука внаслідок ракетного удару по багатоквартирному будинку в Дніпрі. І провідати дитину йому ніде, адже могили просто немає. Олексію, я запрошую вас у студію. Добре. Добрий день. Добре. Прийміть наші найщиріші співчуття. Так. Я бачу, що ви привезли якісь речі з собою. Що це? Покажіть. Власне, свідоцтво про народження онука, крижима, в якої крестили маленького. І особисті речі, вже, які достали вже після трагедії з квартири. Це все, що... А що це? Покажіть. Стяга він їв. Цим бавився, коли купався. Ну, взагалі м'ячі любив. У нього дуже багато їх було. Я так розумію, це все, що вціліло? Ну так, там більше нічого. Вибачте за таке некоректне питання, але чому саме свідоцтво про народження? А більше нічого немає. А в свідоцтво про смерть? Немає, бо досі не знайшли тіло. Вже скільки місяців то? 4 місяці минуло, а нічого. Давайте перед тим, як ви розкажете, що сталося, ми подивимося сюжет про вашого онука. Добре. Це мій перший, єдиний онук. Макару було 1.5 року. Дитя як на місці не сидів. Він як почав ходити, він не ходив, він тільки бігав. Вперше почули, що він свідомо сказав: мама, бавився я з ним, він по мені повзав, і діда, діда. Ще не ходив, повзав. У нього 6 чи 7 м'ячів було. Я так з кімнати до кухні він їх переганяв руками. Усіх їх не вистачає. Пока-пока. Олексій, розкажіть про вашу сім'ю. Ой, сім'я. Дочка з дитинства займалася спортом, дуже, дуже це ділою, вона без спорту не жила. І по закінченню школи таки до Дніпровського фізкультурного інституту то вступила на бюджет сама. Інститут спорту. Ну так, майстер спорту, спортивна акробатика. І з чоловіком вона познайомилась саме в той рік, коли вступала до інституту. На другому курсі вона вже почала працювати за направленням, тобто помічником тренера. З дітками. З дітками, так. У 18-му році одружилися. А скажіть, коли почалася війна,
Ваша сім'я не виїжджала? Дочка з онуком, вони виїхали. Виїхали. Ще в березні до Польщі виїхали, ще першими тими потягами евакуаційними. Угу. Тоді трохи там вони більш-менш обжилися. Угу. Мені вдалося жінку з сином туди до них відправити. Те, щоб вони були в безпеці? Так. А ви де? Ви залишалися в Токмаку? Я в Токмаку залишався. Але не дуже довго, може, з місяць, як вже страшно стало там навіть щось розмовляти, то угу. Виїхав. Куди? Ну, до Дніпра, до Озять. А, то ви вдвох були? Ну, так, то кілька місяців ми. Чоловічою компанією. Так, так. А тоді донька не витримала, якраз онуку рік був, і після року вона, ні, у сина батько поряд мусить бути. Повернулися. Тоді вже ми вчетвером в той одній кімнатні мешкали. Мамі, бай-бай. Дайте. Давай, курка. А так. А так, ми куверкаємося, класно. Покажіть ко мені. Иди ко мне, Макарчик. Мама, давай. Ну, якраз в січні вони переїхали до цього, до нової квартири, двокімнатно вже. Ага. Малюк вже бігав, вже в однокімнатній нам було трохи. В чотирьох тіснувато. Так. 4 січня вони підписали умову. Що... про... на оренду. Так, так. А 6-го ми їм вже там святкували входи. А 14-го це все сталося. Тобто за 8 днів до трагедії вони переїхали, ну, в нову, так, квартиру. Так. Чому обрали саме той будинок? Ну, будинок, бо дуже сподобався дочці краєвид. Ви поділилися з нами своїм архівом? Давайте подивимося. Зразу. Це донька. Угу. З дітьми з малечою. Це в Польщі вони. О, дідусь. Це вже тут. Це також тут, на Дніпрі. Це з бабусі. А коли ви бачили востаннє онука? 14-го. 14 січня? Так, так. Вони приїжджали, ну, на квартиру до мене, ще деякі речі забирали. Ну. О котрій це було? Зранку? Так, о 10-й приїхали, о 12-й вони поїхали. А у вас було якесь передчуття? Зовсім ніякого. То вибух, то чув, ну нічого. Ну, вже якось звикли до тих вибухів. Я жіночку підвозив, і той жіночці син зателефонував і повідомив, ну, набережна Перемоги, 118-й дім. А ви почули це? Ну так. То не довіз, вибачився, і туди поїхав, але ну, поліція, звісно, не пропустила. Поки добіг, ну, як добіг, побачив, ну, ну, все зрозуміло. Так, надія до останнього, до, поки все не розібрали, надія була, але ну, ну, все було зрозуміло. Сам колишній пожежний, ну, там все, все ясно було. Ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі тоді сколихнув всю країну. Це страшна трагедія, і вона залишиться в нашій пам'яті назавжди. Давайте звернемо увагу на екран. 14 січня 2023 року о 15:30 Росія завдала ракетного удару по багатоквартирному житловому будинку в Дніпрі, внаслідок якого було зруйновано 2 під'їзди, 72 квартири. За даними Офісу Генерального прокурора, ракетна атака здійснювалася крилатими ракетами типу Х-22, які є вкрай неточними, але досить масивними та можуть призвести до чисельних людських жертв. Того дня загинуло 46 мешканців будинку, 6 з них – діти. Безвісти зниклими досі залишаються 11 людей. І серед цих 11, я так розумію, є ваш онук. Ну так. Олексію, а що ви побачили тоді, коли приїхали саме до будинку? Ну, перше, на те місце, де була квартира,
звісно, впізнав, бо ну, тільки 13-го числа я в них був, борщ варив. Порожнеча отак. А на якому поверсі вони сьомий, знімали? Сьомий. Там навіть, якщо пізніше фотографії дивитись, то єдина квартира, там пральна машина так на кухні стояла, то можна пізнати. А як ви дістали ці речі? Пізніше вже, мабуть, та набагато пізніше, по термінам точно я не скажу, попросту не рахував, то звернулися до ДСНС і, дякуючи їм, допомогли, вишкою піднялись і що могли, там зібрали. Там трохи ванна вціліла, трохи кухні вціліло, ну, що могли. Скажіть, тіла вашої доньки та зятя знайшли? Так, так. Знайшли ще раніше, але на опізнання по фотографіям ми так і... Я не опізнав відразу, не впізнав попросту. Чому? Вибачте. Зять не схожий сам на себе був, а від доньки, вибачте, лишилась четверть. А як відбувалися пошуки онука і скільки вони тривали? Ой. Я так розумію, як мені слідчий сказав, то і досі тривають. Все, що там було, як, ну, як мені слідчий це повідомив, я не знаю цього напевно, то все, що всі уламки десь відвезли на окремий якийсь полігон, і там вручну все перебирають, і будь-які залишки, останки органічні на експертизу віддають, щоб розуміти. І це може бути довготривалий процес такий. А свідоцтво про народження ви робили вже після смерті? Ну так, відновив його. Я не можу собі уявити, що ви переживали, коли повторно отримували свідоцтво про народження онука вашого після його смерті. Є тіло тільки вашої доньки та вашого зятя. Так. Ви їх поховали. Так. А онука? Як? Що ховати? Пусту труну? Ні. Так, а можливо, там вже нічого не знайдуть? Можливо. Це теж можливо. Це. Але, ну, а що робити? Ховати, як в церкві жінка то спілкувалась там, ну, не радять цього робити, щоб якесь пусте поховання робити. Хіба що радять вже пізніше, коли пам'ятник ставить, то вже для всіх трьох. Разом поставити. Хіба так. Олексію, як ви тримаєтесь? Часто намагаюся попросту не думати, правда. Бо коли починаю згадувати, то або в гаджетах ті фотографії дивитись, ну, дуже тяжко. Сам собі плачу, ну, коли сам. На людях то, звісно, ну, мушу бути сильним, мушу. А як ваша дружина переживає все це? Жінка там, як повернулася вже до Польщі, знайшла психолога, то поспілкувалась трохи легше. То ви тут залишилися знову самі? Ну так. Олексію, я сподіваюся, що якомога швидше знайдуть вашого онука. І дякую. Вам буде куди приходити до нього. А я вам можу побажати лише бути сильним. Дякую. Мусимо бути. Мусимо бути. Я безмежно вам вдячна за те, що ви прийшли і розказали все нам. Сьогодні такий день, що ми маємо згадувати наших українських діток. Я розумію, що потрібно чим більше розповідати. Більше людей, щоб про це знало. Наша наступна гостя втратила свою 11-річну доньку і змушена була її ховати тричі. Просто уявіть, тричі пережити похорони своєї дитини.
Як на мене, це неможливо уявити. Це навіть просто казати нестерпно боляче. Чому так сталося? Та що знайшла мати вже після загибелі доньки? Любов, виходьте до нас. Вітаю вас. Прийміть наші найщиріші співчуття. Дякую. Любо, а що у вас за конверт в руках? Це донечка мені готувала власними руками, але вона не встигла віддати. Давайте ми пізніше подивимося, а поки що пригадаємо, якою була ваша донечка. Давайте подивимося на екран. Вона була сенс мого життя. Вона все время сиділа коло мене на городі. Мам, давай я тобі поможу. Сапка більше її ростом. І вона мені допомагала, сапала. Не було 6 років, як вона пішла в школу. За дружбу діти боролися, хто з нею буде дружити. Настуся дуже любила малювати, і вона своїми словами, своїми руками нам робила відкритки. Коли у школу об'явили, що буде гурток боксу, ми попробували, ходила вона. Потім об'явили, що в нас будуть танці. Ходила на танці. Настя своїми руками шила іграшки. Ходила на гурток і шила іграшки. Кожен вечір робила нам у мікроволновці бутерброди. Брала батон, вирізала серединку і всерединку вбивала яєчко, сирком притрушувала і в мікроволновочку ставила нам. Я не можу відпустити її. Почала спілкуватися з психологом, і психолог мені порадила, щоб я писала те, що ми робили, робимо з нею вдвох. Любо, а що ви пишете в той щоденник? Наприклад, кажу, донечка, сьогодні ми будемо улюблений твій борщ зелений готувати. І так, як готуємо, так я і все описую повністю, як проводимо день з нею. Тобто так, як вона жива. Спілкуюся з нею, все описую в щоденнику. Вам так стає легше? Да. Да. Так легше, так я відчуваю, що вона поруч. Любо, скажіть, будь ласка, як застала вашу сім'ю війна? 24 лютого ми знаходилися в своєму будинку в селі Шибино-Бородянського району. Будинок в мене знаходиться буквально 50 сантиметрів від дороги, куди йшли танки. Так близесенько? Так, да, дуже близько. Чоловік на той момент був у матері, бо мати хвора. Саме з двома дітками ви були? Так, да, я була з двома дітьми сама. Старша дитина в мене, Машуня, 22 роки, дитина-інвалід, хвора. Відсталість у розвитку з проявою аутизму. Потім я їм кажу, почалась війна. Настуся вскочила, почала панікувати. Кажу, доця, успокойся. В неї перше питання було, мама, а в школу? А як школа? Вона дуже любила школу, вона бігла в школу. А я ще кажу, донь, яка школа? Війна почалася. А сьогодні контрольна має бути. Ніякої контрольної, кажу, не буде. Ми сидимо вдома. А на вечір прийшов брат, і мене забрав з дітьми до себе. Там через дорогу, через посадку пройти. Почали йти колони, і з города у брата видно, куди вони йдуть. Вони повз мій будинок йшли. Ми читали, нараховували по 110 танків. Це в одній колоні. А було таке, що без перестанку йшли. Настуся була все время біля мене. Вона ні на шаг від мене не відходила. Вона боялася, ні на шаг не відставляла мене. Я на вулицю виходила, і вона за мною йшла. Я в хату, і вона за мною. Так ми пробули до 1 березня. Зазвичай я садила перш дітей їсти, а потім сідали дорослі. Діти поїли, чи Настусі не були останні слова. Мамочка, я так налупилася. І ми почули вистріли. Ще й брат каже, якийсь дурачок в войну петарди кидає. Коли ми глянули в окно,
то були не петарди, були огоньки. Настуся стояла сама остання ззаді нас. І брат скомандував на підлогу. Хоча до цього ми завжди ховалися у погреб. І Настуся побігла перша. Так стріляли, так бахкали, і я почула просто свіст. Я закрила уші і дивлюся, летить. Стоїть балон, на такому розстоянні від балона пролетів той снаряд, чи як його назвати, не знаю. Це газовий балон. Газовий балон. Потім брат кричить, всі в погреб. Старшу дочку вже підняти не взяв, вона не вставала. Вона так кричала, вона не вставала. Ми її за ноги по стеклу волочили, вкинули в погреб. Вона оцепеніла? Так, да, вона істерично так кричала. Вона не розуміла, що відбувається. Вона тільки кричала «бомблять» і все. Коли ми до погреба підійшли, я вже дивлюся, менше нема. Хоча вона завжди перша бігла. Я розвертаюся ползком, тому що мало того, що із танків обстрілювали, вони ще по вулиці йшли і обстрілювали дома. Я на колінах полізла до Настусі. Настуся, підлажу до її, кажу, Настуся. І так за руку беру, вона так сиділа під шкафою, під стінкою сиділа. І вона на мене нахилилася, я по руці почула, щось гаряче потекло, я зрозуміла, що це кров. І вона нахилилася, зробила останній вздох чи видох, і я почала кричати, Настю вбили. Брат із племінником вискочили з погреба, мене забрали і закинули в погреб. Ми переждали, поки закінчили обстріл. Тоді вилізли з погреба, мене не допустили до Насті. Вони її з підлоги підняли, поклали на диван. Я, звісно, кричала, може, вона ще жива. Брат казав, Люба, там пульса вже немає повністю. Люба, вибачте, будь ласка, від чого загинула ваша донька? В неї осколок прямо у праву сторону, висок, аж мозги вилізли. Да. Коли це бачили? Да, я на власні очі це бачила. У нас є світлина, яку ви нам передали. Давайте подивимося, а ви розкажете, що на цій світлині. Давайте. Mm-hmm. Це що? Це снаряд, який убив Настю. Це він пролітав по нашому по братовому будинку, холодильника. Він не знає, як він крутився по будівлі, і холодильника пробив. Після цього ми побачили, що сусідні будівлі горять. І братов друг каже з нами був, нас не спасе, не погреб, нічого, нам треба отсюди уходити. Ми зібралися і пішли, Настуся лежала на дивані. Коли ми йшли, я кричала, що треба Настю забрати, тому що згорить дім, я не зможу її навіть похоронити. Брат каже, дім наш не згорить, хай стоїть, пішли. Ну, його ранило, голову ранило, теж цим же ж осколком, що й Настю вбило. Він рушником замотав собі голову, і ми пішли. У нас там є дачний масів. До знайомого, дід Саші. Дякувати йому, він нас приютив. Вночі племінник із другом, 2 години ночі, вони казали, пішли, і на тачці привезли Настусю. Звісно, цілу ніч ніхто не спав. Машуня – домашня дитина. Вона все время кричала, Настя прийде, підемо додому. Настя прийде, підемо додому. Ми поставали о 4 години ранку, а брат зайшов до мене в кімнату і каже, Люба, ти тільки не кричи. Кажу, що случилось. Настя у дворі. Звісно, людей вже ж не хотілося подіймати. Я вийшла, вона на тачці лежить, вони її в ковдру вкутали ножички такою струночкою. Не допустили вони мене до її, я тільки постояла. Дядь Саша каже,
Люба, треба, ти ж розумієш, тіло не може бути вдома. Треба заховати десь. Як уж думаєте, в лісі отут. Ми її тоді 8:30 раненько повезли на тачці. У нас там ферма і вкруг ферми пісочок. Ми її там в пісочок закопали. На третій день дядя каже, до нас гості. Ми, і, звісно, злякані, боялися. Саме головне, їх четверо було. Головний каже, ми шукаємо маму вбитої дівчинки. Тобто вони знали, що дівчинка була вбита. Кажу, це я. Перевірили документи. Я, в хаті ще хтось є? Кажу, в мене дитина старша є, інвалід. Виводьте. Я її вивела, показала документи її. Вони відпустили, Машуню завели в хату. Перевірили телефон. Телефон є? Кажу, є. Перевірили, подивилися, записи подивились. Але коли я телефонувала, розказувала, скільки колон іде, які, яка техніка йде, мене попередили, що все удалить із телефона. Ви допомагали нашим захисникам? Так, так. На другий день вони знову прийшли. Вони вибачалися передо мною. За що? Вони сказали, що вони не винуваті. Вони йшли мирно, не збиралися мирне населення трогати. Наші просто їх спровоцировали, да. Я їх спитала, а от чого ви нас визволять прийшли? Тобто ви мене прийшли визволити від моєї дитини? Ну, нема тепер дитини. А як мені, кажу, жити далі? Всьому чесно, я зібрала речі і пішла додому. Забрала Машуню і пішла додому. Прийшла додому. В Настусі було 3 коти. Вони й зараз є. Коли ми зайшли в хату перший раз, перші забігли коти і вискочили на Настусін диван. Вони таким воплем кричали. Я їм сказала, немає її більше. Так ми залишилися вдома. Я пішла до їх, вже коли була в себе вдома, пішла до їхнього головного. Попросила 18 березня перехоронити Настю. Вони мені дали добро, я їм, вони допомогу пропонували. Я кажу, мені не треба ваша допомога, мені просто дайте коридор, щоб ми пройшли по вулиці, так як положено її похоронити, щоб люди бачили, щоб люди провели. Звісно, вони нас супроводжували до кладбища і назад супроводжували. Я не думала, що я зможу подійти до її. Мені сусідка каже, Люба, давай я її помию. Я кричала, як? Це моє дитя. Я буду її мити. Наділа плаття, її свадібне фату свою наділа і повезли. Дякувати, люди повиходили, хто міг. Це були другі похорони вашої другі, доньки. Да. Як сталося третє поховання? Третє поховання було ексгумація. 3 травня. Я просила на всю країну, кричала, поможіть, щоб не відкапували. Я не зможу, кажу. Коли мені наша секретар позвонила, каже, Люба, через час приїдуть відкапувати Настю. Експерт мені каже, не підходьте. Кажу, я до своєї дитини не подійду. Звісно, підійшла. На другий день я її вже забрала і похоронили вже останній раз. Третій раз? Так. Да. Тричі виховала свою доньку? Так. Да. Тричі. А як Маша це все пережила? Що Настя загинула? Як ви все це їй пояснили? Як вона переживала це все? Я їй довго не могла пояснити, що Насті немає. Не знаю, потім якось, мабуть, до неї саме воно прийшло. Вона почала казати, Настуся померла. Ми кожен день з нею ходили на могилку до Насті. Ми заходили у центральні ворота, і вона все время казала, Настуся, побіжали. І до могилки вона бігла, наче з Настю бігла. Я так розумію, що Настуся була вашою відрадою. Да. Вашою помічницею.
Знаєте, я дуже боялася її рожати. Я боялася, що і друга дитина буде хвора. Настуся спішила жити. Вона була така життєрадісна. Вона до всього хваталася. Вона... Деякий гурточок, вона, мам, я хочу теж. Мам, я тобі те поможу. Вона була моя опора. Я, знаєте, з нею завжди розмовляла, як з дорослою. Кажу, доця, мами колись не стане, ти ж розумієш, Машуня хвора. Ти будеш її доглядати. Тепер опори немає. Тепер не знаю, як буде. А мушу жити, тому що розумію, що вона нікому не треба, крім мене. А це правда, що вам пропонували виїхати за кордон? Так, да. Пропонували. І в Болгарію пропонували. Я відмовилася. Я не змогла. Я просто сказала, хіба що я з могилкою поїду туди. Кажу, Настя лежить тут. Як я поїду? Я так ходжу, на кожен день туди ходила. Мені легше було. Я знала, що я пішла, провідала з нею, побалакала. А поїхати? Я все одно від горя свого не втічу нікуди. Так я відмовилася. Любо, ви вийшли до нас з конвертом? Так. Да. Розкажіть, що в ньому? Це відкриточки. Ці відкритки я вже почала знаходити після її смерті. Ну, так кажуть, обичай після 40 днів роздати речі. Цю відкриточку вона на 8 березня робила. Не встигла віддати. Все воно в мене лежить на полочці, храниться. Я їй розказую, кажу, бач, яка ти в мене була рукодільниця. Все робила. Дитина заздалегідь готувалася, щоб маму привітати зі святом. Да. А що там за записочки? Можете прочитати? Любі матусі, успіхів, жіночності, любові, здоров'я і щастя. Сьогодні була вкрай тяжка програма, де ми згадували дітей янголів. Пані Надія, Анно, Олексію, Люба, у вас у всіх спільне горе. Якщо у вас є що сказати один одному, слова підтримки, можливо, саме ці слова знадобляться нашим глядачам, в яких теж таке саме горе. Терпіння, надії. І не забувати. І молитва. Молитва. Молитись, ми нічим їм не можемо допомогти, тільки пам'ять про них, пам'ятати про них і молитися. Да. Що нам залишається. Це що ми можемо зробити для них? Пам'ятати і молитися. І жити. А жити обов'язково, бо в кожного з нас є ради кого жити і для кого жити. Когось, ось в мене внучка осталася від неї, в мене ще внуки є другі. Може, дасть Бог порадують мене ще правнуками, вже в мене дорослі внуки. Є ради кого, для кого жити. А простить, прощення тим нема нікому, хто зробив отаке. Отаку біду нам. Жити. Але жити так, щоб не соромно було. Пам'ятати своїх дітей, своїх внуків. Допоки ми їх пам'ятаємо, допоки вони для нас живі. Тому пам'ятати. Сьогодні ми почули лише 4 історії про дітей, яких вбила війна. Яких вбила Росія. Та їх, на жаль, сотні. І все, що ми тепер можемо зробити для цих дітей, це берегти про них пам'ять. Пам'ятати кожне обличчя. І не допустити, щоб вони перетворилися на суху статистику. І, звичайно ж, підтримувати батьків, родичів, які до кінця життя будуть нести цю жалобу. Це була програма «Я не забуду».